План Маршала для України. Розробити його закликали різні європейські та американські політики. Утім, останнім часом частіше за інших про цю унікальну програму допомоги говорить канцлер Німеччини. Олаф Шольц разом з президентом Франції Еммануелем Макроном та прем'єром Італії Маріо Драгі нещодавно відвідав Україну. І на власні очі побачив масштаби руйнувань, завданих російськими військовими. Про свої враження голова уряду розповів депутатам Бундестагу. Масштаби руйнувань величезні. Не лише мені вони дещо нагадують картинки зруйнованих німецьких міст після Другої світової війни. Так само, як тоді зруйнована війною Європа, Україна сьогодні потребує плану Маршала для відбудови країни. Протягом останніх 100 днів ЄС мобілізував на підтримку України мільярди євро. Але для повної відбудови нам знадобляться ще багато мільярдів євро та доларів. І це на роки вперед. План Маршала для України Шольц виніс на обговорення лідерів Великої Сімки. І учасники саміту погодилися, що його слід розробити. План Маршала для України потрібно добре і детально підготувати. І ми домовилися це зробити. Наскільки важливим є план Маршала, європейці знають з власної історії. Після завершення Другої світової державний секретар США Джордж Маршал запропонував програму відновлення Європи, яку потім назвали просто планом Маршала. У рамках програми за 4 роки американці надали 16 європейським країнам 13 мільярдів доларів. Найбільше отримали Великобританія, Франція, Італія, Західна Німеччина та Нідерланди. Скільки коштів знадобиться, аби відбудувати Україну, наразі не може спрогнозувати ніхто. Економісти називають різні цифри, починаючи з 250 мільярдів доларів і далі. Утім, усі згодні в одному – реалізувати таку масштабну програму. Можна буде лише спільними зусиллями усіх міжнародних організацій, блоків та глобальних фінансових інституцій. Своє бачення має і Україна. На наступному тижні у швейцарському місті Лугано представники українського уряду представлять свій план відбудови і загальної трансформації країни. Над концепцією, яку вже теж охрестили планом Маршала, українські та закордонні експерти працювали більше 2 місяців. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу Інтер. Марафон, єдині новини.